З обіду в парку Чекмана, що в обласному центрі, розпочинається реєстрація на благодійний забіг «Крок до перемоги». Умови реєстрації – це зробити донат від 300 гривень, деякі люди вносять більше, деякі 300, і записати свої дані, і нас всі отримують такий стартовий номер і беруть участь у змаганнях. Робити пожертви на Збройні Сили можуть і люди, які не бігтимуть. Учасник акції Олег каже, в благодійному забігу бере участь не вперше, бо в житті захоплюється бігом. По-перше, це мета допомогти нашим хлопцям зібрати кошти на потрібні їм речі. Ну і заодно для здоров'я корисно. Почесна гостя забігу «Крок за перемогу» – хмельничанка, чемпіонка Європи зі стрибків в довжину Марина Бех-Романчук. Сьогодні вона бігтиме під номером 1. Спортсменка говорить, вирішила взяти участь в забігу, аби залучити якомога більше людей до підтримки української армії. Я завжди взагалі залюбки, скажімо, за такі речі, тому сьогодні я буду тут приймати участь і буде дуже приємно, якщо ще хтось зі спортсменів, скажімо, підключиться до цього активу. Музичний супровід до забігу забезпечує оркестр Нацполіції області. Під час реєстрації виконують патріотичні пісні. Далі розпочинається урочиста частина, під час якої виступають організатори забігу «Крок до перемоги», а також влада області. Біжать за перемогу 128 зареєстрованих учасників. Тіана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.